Вітаю у прямому ефірі TVI. Сьогодні про головне, про головні події сьогоднішнього дня, понеділка, 23 вересня 2013 року. Але традиційно для початку найпопулярніші новини від нашого сайту tvi.ua. Отже, Дмитро Медведєв погрожує Україні, нехай спробують щось продати Європі. Партія Ангели Меркель перемогла на виборах до парламенту Німеччини. 63 людини зникли безвісти після захоплення торговельного центру у Найробі, Кенія. Українцям можуть спростити візовий режим з Польщею. Прокуратура вважає, що Тимошенко ухиляється від розгляду справи ЄСУ, обвинувачена, і її адвокати спростовують це. Більше новин читайте, головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну, а ми повертаємося до головної події сьогоднішнього дня, чи до головної події вихідних, які минули. В суботу, неділю та в п'ятницю у Ялті, в Криму, в Україні відбувався 10-й форум «Ялтинська економічна стратегія», 10-й ювілейний, звичайно, головним питанням порядку денного якого була інтеграція України до Європи та підготовка до підписання документу про асоціацію з ЄС, Україна-ЄС. Гостями фестивалю цієї зустрічі були президенти різних країн, президенти сьогоднішні, президенти минулих років, єврокомісари Євросоюзу. Будемо говорити про і учасників конференції. В нас також будуть присутні деякі учасники Ялтинського 10-го ювілейного форуму. Представляю наших гостей. Це Ірина Геращенко, народний депутат фракції «УДАР», вітаю. Михайло Чечетов, перший заступник голови фракції «Партії регіонів», вітаю. Павло Петренко, нардеп фракції «ВО «Батьківщина». Олег Медведєв, радник голови «ВО «Батьківщина». Володимир Фесенко, голова правління Центру політичних досліджень «Пента». Та Володимир Сибулько, політичний експерт. Ми на нього чекаємо. Сьогодні в Києві великі пробки. Він затримується буквально з хвилини на хвилину, буде в нас в студії. Друзі, всіх вітаю. І, ну, і перше запитання до тих, хто був. Я, бачите, воно навіть і зовні виглядало не як економічний форум, а як такий політичний великий фестиваль, який... Ну, Це не економічний форум, це форум Ялтинської європейської стратегії. Але про фестиваль ви сказали, я думаю, правильно. Тому що на Ялті, ну, на цих конференціях завжди, ну, просто чудова атмосфера. І атмосфера в чомусь фестивальна, тому що невимушена, розкута атмосфера. І це, я думаю, теж пропаганда європейськості, коли люди, скажімо так, щиро і без якихось обтяжень політичних можуть говорити на серйозні теми. І в той же час можуть відпочити після цього. Так що про фестиваль це правильно, але це європейський фестиваль. Ну, скажу для наших телеглядачів, що наша сторінка на Фейсбук сьогодні про головне на TVI. Ставте свої запитання до наших гостей, коментарі, ми обов'язково їх зачитаємо в ефірі. Скажу, що пан Володимир був присутній в Ялті, на Ялтинській європейській стратегії, справді я помилився, є 10-й ювілейний форум. Пані Ірино також там була, буквально 20 секунд ваші враження від того, що побачили, почули. Ви знаєте, я думаю, що для України це такий унікальний інтелектуальний майданчик, і він є дуже важливим дійсно для того, щоб там не лише ті, ну, такі традиційні українські спікери, які у нас весь час там розсуждають з ефірів телебачення, які вони бачать долю України, а це прекрасний майданчик для того, щоб почути і людей відомих у світі, не тільки політиків дійсно, а й економістів, людей, які дуже серйозно мають позиції відносно розвитку таких сфер, про які в Україні рідко говорять, це освіта. І, власне, все це є надзвичайно таким, створює великий контраст з тією багнюкою дуже часто, з тими собачими боями, які відбуваються в українській політиці. І от, можливо, оця атмосфера, коли ти приїжджаєш з нею, то дуже важко знову от погружатися в те, що так затягує, і цього не хочеться. І нам здається, що такому форуму, такого рівня, як ЄС, може позаздрити будь-яка європейська країна. Це так само свідчить, що Україна наближається до Європи і за рівнем тих важливих дискусій, які ми вміємо формулювати, створювати. За це варто подякувати Пінчуку, як батькові ЄС. Ну, я хочу сказати, хоча б прізвище назвати тих, хто були гостями Віктора Пінчука в Ялті. Це Віктор Янукович, Даля Грібаускайте, Штефан Фюле, Сергій Глазів, Олександр Квасневський, Хавєр Солана, Герхард Шрёдер. Ну, дуже багато великих так... Шимон Перес. Пане Павле, ваше буквально теж для затравки. Маленька репліка. Ви там не були, але що є, був цей саміт, знаєте, коли Пінчук його задумував 10 років тому, я думаю, що він не думав, що через 10 років отак от буде така ситуація з підписанням цієї угоди про асоціацію, і саме його форум буде останнім таким великим зібранням цих людей, високих політиків перед Вільнюсом. Ну, насправді, цей саміт став дійсно генеральною репетицією перед підписанням угоди в Вільнюсі, і на цьому саміті був останній шанс поставити ті реперні питання, які влада повинна виконати до
моменту підписання угоди. І я маю надію, що ті питання, які були поставлені, вони чітко були зрозумілі для президента. І я надіюсь, що він зробить висновки. За той короткий термін, що залишився, він все ж таки вирішить питання, три основні питання – це питання реформування судової системи, це питання реформування прокуратури, питання вибіркового правосуддя, питання Тимошенко. Пане Олеже, щодо вибіркового правосуддя, щодо Тимошенко, наскільки це принципово, як ви думаєте, для Європи? Я на правах того, хто був, хотів би поділитися враженнями. Перше, доволі високий рівень дискусії між владою і опозицією. І тут, хоча я працюю з опозицією, хотілося б зробити певний комплімент і владі, і президенту, який погодився на доволі відверто і, на мою думку, для нього дуже неприємну розмову з опозицією і з західними гостями. А тепер стисло, які я зробив висновки з двох днів спілкування, дискусій. Стисло, бо широко будемо ще говорити пізніше. І кулуарних розмов. Перше, Україна, це хороша новина, Україна має високі шанси підписати угоду з Європейським Союзом. ЄС задоволений тим рівнем співпраці, який відбувається в цьому питанні між владою і опозицією. Опозиція зробила свою частину роботи. Свою частину роботи зробив Європейський Союз, і цей шанс може бути змарнований тільки Україною. Українським президентом. Друге, Європа наполягає на виконанні всіх трьох головних критеріїв, які вона висувала для підписання угоди. Якщо по якихось критеріях є прогрес, у питанні із звільненням Юлії Тимошенко прогресу немає, але всі учасники західні в один голос наполягають на важливості цього критерія. Пункт третій, вони насправді, як мені здається, захищають не Тимошенко, а принцип. Принцип, згідно з яким лідер опозиції не може знаходитися у тюрмі. І навіть незважаючи на те, що сама Юлія Тимошенко заявляла неодноразово вже, що для неї асоціація важлива, ніж її свобода, все одно цей принцип для Євросоюзу залишається важливим. І особливо з огляду на те, що це для партії регіонів, що на виборах в Німеччині перемогла Ангела Меркель. Судячи за все, вона сформує новий наступний уряд Німеччини, а її позиція відома, що без відновлення, без введення цього принципу в європейське русло, без звільнення Тимошенко угода підписана бути не може. Четверте, передостаннє, що склалося моє прикре враження з виступу Януковича, президент не дуже сумуватиме, якщо цю угоду не буде підписано. Він сказав, життя продовжиться. Нема відчуття, що для нього це є велика цінність, якої він дуже прагне. Можливо, це лише враження. І останнє. Пане Олеже, буде час біля трибуни. Добре, 10 секунд. Останнє 10 секунд. Да? І президент Литви розвіяла основний наріжний камінь пропаганди партії регіонів про те, що в Україні найдорожчий газ, чітко показавши на цифрах, що Литва має газ дорожчий, ніж Україна. Ми послухаємо ще Януковича і далі у Грібаускайте і Олександра Квасневського. Михайло Васильович, який настрій всередині фракції після Ялти? Ви більше впевненості отримали чи все ж таки почали сумніватися? Я думаю, ми отримали те, що хотіли. На мой взгляд, это был один из наиболее содержательных ялтинских саммитов и по составу участников, и по дискуссии, и по значимости проблем, которые были подняты. Я действительно с позитивной стороны хочу отметить то, что впервые украинский политический бомон, представленный в Ялте, играл по одну сторону, на одной площадке, да. Не друг против друга, а на одной площадке защищает как национальные интересы, так и нашу европейскую перспективу. Ну, с вами просто коммунистов не было, тому вы разом в одной команде. Поэтому я думаю, что вот именно, если так можно выразиться, интеллектуальная, публичная ялтинская площадка была по максимуму использована и властью, прежде всего в лице президента, который смог консолидировать, начиная с первого выступления в парламенте, когда открывалась сессия, смог консолидировать и оппозицию, и провластные фракции в направлении, я бы сказал, победоносного финиша в Вильнюсе. И даже сам господин Яценюк признал, что наши внутренние противоречия отошли на задний план.
Жаль, что удар как-то диссонансом там выступил, непонятно. Но они потом подправились, правда. А господин Яценюк, он выступил в открытую, это тиражировалось, так сказать, по всем средствам массовой информации, европейским и так далее, нашим. В части того, что внутренние наши разногласия отошли на второй план. Мы готовы консолидироваться и консолидируемся под президентом. Мы реально, он говорит, оценим и видим желание Виктора Федоровича получить позитивное решение в Вильнюсе. Я думаю, что по максимуму площадка Ялты была использована в наших национальных интересах в части получения долгожданной путевки в Большой Европейский дом. Пане Володимире, ваша думка, ви там не були, але принаймні, я думаю, бачили точно в новинах і виступи я і далі Грибаускайте про Олександра Квасневського. Медіатло в цей же час відбувався Валдайський клуб Росії, який по формату, ну, трошки раніше, але по суті це підгадано. І ми можемо порівняти медіатло Ялтинської ініціативи і Валдайського клубу. На Валдайському клубі був почутий тільки Путін і більше нікого. Ну, він, напевно, там і присутній був тільки Путін, правильно? Ну, чули українські медіа, але світові медіа з Валдайського клубу почули тільки Путіна, і з Ялти почули всіх важливих доповідачів. Оце дуже важливо. І, ну, принаймні, в українській ситуації все виглядало надзвичайно збалансовано. Всі основні спікери були почуті і в медіа висвітлені в міру свого, скажімо так, інтелектуального цензу. Зрозуміло. Я запрошую до наших міні-трибун Володимира Фісенка і Олега Медведєва, які були в Ялті. А поки вони йдуть, ми подивимося маленьке відео. Віктор Янукович в Ялті. Так, будь ласка, займіть ваше місце. А що це буде? Україна знаходиться, я сказав би так, між двома великими монстрами. Європейським Союзом і Росією. Захід, Схід. Ми хочемо їх об'єднати. І на цьому шляху Україна йде впевнена. Ну, далі у Грибаускайте ми послухаємо трошки пізніше. Так, вона справді розповідала про ціни на газ і про відсутність політичних в'язнів у Литві. Але ось щодо монстрів, справді, Євросоюз і Росія, хто з ним є більшим монстром і хто є більшим злом? Ми більшим добром. Ми потім подивимося, як ці події, які відбуваються в Україні, сьогодні висвітлюються в російських медіа. Причому деякими російськими журналістами, які ще 10 років працювали тут, і в того самого Віктора Пінчука, і вказували нам на європейський вибір, на правильність цього вибору, сьогодні розповідає зовсім інші речі. На жаль, шкода, але обговоримо їх. Щодо впевненості, все ж таки Януковича, про Олег каже, що немає впевненості. Пане Володимир, ви впевнені в тому, що ми справді обираємо Євросоюз? Ну, я думаю, що для Януковича це не стільки циничний вибір, скільки такий вибір прагматичний. Можна навіть сказати про певну кон'юнктуру цього вибору. От я дійсно був на Валдайському клубі, і я про це казав, і Путіну задавали запитання європейські експерти з Великої Британії, ну, один з них дуже відомий в Україні, Джеймс Шер, вони казали про контрпродуктивну політику Росії, коли сама Росія відштовхує Януковича. І, між іншим, ще одна цікава річ. От формула, яку пропонує Янукович в стосунках і з Європою, і з Росією, компроміс. Компроміс, пошук такої гармонічної моделі. Що цікаво, під час дискусії на Валдаї з Путіним, Роман Опроді, колишній керівник Європейської комісії, він сам сказав, що треба знайти золоту середину. Да, запропонував це, да, щоб Росія стала, щоб Україна стала містком між Європою і Росією. Путін це проігнорував. На Ялті теж про це йшла мова, тому що Паскаль Ламі, колишній керівник Світової організації торгівлі, теж казав про те, що Україна має знайти гармонійну модель. Так що, в принципі, я думаю, що Янукович, от коли сказав про монстрів, це така була обмовка певна, але для нього це непростий вибір. Я думаю, що культурно він тяжіє до Росії. І навіть для президентських виборів йому краще знайти оптимальну модель стосунків з Росією. Але така ситуація, що зараз треба йти до Європи. І це формула пошуку єдності в українському суспільстві, щоб не було протиріч. А з іншого боку, це стратегічний вибір. І Янукович це розуміє. Я так розумію, що коли він сказав «монстри», він не мав на увазі щось, якесь негативне забарвлення цього слова. Великні, так, він просто перепутав, можливо.
Пане Олеже. Монстри, це, звісно, я думаю, що це був такий жарт. І якщо продовжувати жартівливу лінію, я думаю, що Янукович дійсно почувається між двома монстрами, тільки це не Європейський Союз і Росія, а з одного боку Путін, а з іншого Тимошенко. Я думаю, що обоє з різних міркувань для Януковича виглядають як монстри. Для Януковича вони виглядають як монстри. Тому що, якщо ти пам'ятаєш, було питання Юрія Луценка, коли він пропонував Януковичу прямо там підписати указ про помилування, то він казав, ну такий теж робив Януковичу комплімент, що ви не побоялися Путіна, то чого ви боїтеся Тимошенко? І от така дійсно складне завдання для Януковича. Якщо він хоче поставити підпис під угодою про асоціацію, він повинен звільнити Тимошенко, як мінімум, і це говорилося різними європейськими учасниками, прямим текстом. Вони ж не вимагають від Януковича, щоб він з'їхав з Банкової і впустив туди Тимошенко. Завдання мінімум, і те, що Європа дає чітко зрозуміти, що її на даному етапі влаштовує, дати Юлії Володимирівні виїхати на лікування в Німеччину, тим більше, що, не знаю, чи чув це пан Чече, то важливо, щоб почув, що Квасневський, як співголова місії разом з Коксом, який доволі часто і багато буває Юлії Тимошенко з трибуни Ялтинської конференції, можна сказати, офіційно заявив, що Юлія Володимирівна має відчутні проблеми із здоров'ям і потребує лікування. Ну, хочу сказати... Реабілітації, він ще сказав. От можна я просто операції, додам... реабілітації? Да, ні, просто це, от мені здається, от Олег сказав, що, що Тимошенко, скажімо так, що вона не в'їде на Банкову. Хто зна, можливо, у Януковича є такі побоювання, що після звільнення Тимошенка можуть висуватися вимоги щодо участі її в президентських виборах і так далі. Тобто, якісь кулуарні розмови про це можуть йти. І тому от Квасневський сказав, що йдеться не тільки про лікування, а ще й про реабілітацію. Тобто час перебування Тимошенка за кордоном може бути достатньо довгий. Натяк на це був прозорий. Ну, я від себе хочу сказати, що сьогодні Юрій Луценко, який також був на Ялтинській конференції на ЄС-2013, заявив, що він не має сумнівів в тому, що Тимошенко таки буде звільнена. Цитата. В інтерв'ю BBC Юрій Луценко сказав: «У мене немає сумнівів в цьому. Питання в тому, коли і як це буде зроблено. Тут я знаю більше, ніж можу сказати, але боюся нашкодити». Олеже, що може знати Луценко? Ну, я не знаю. Я що знає Луценко, я не можу проникнути йому в свідомість. І коли це може статися, тоді я звільнення Тимошенка? Разів ми його бачили в Ялті, він з нами не ділився таким глибоким знанням. Тут, розумієте, питання, мабуть, віри і надії. Хотілося, щоб Янукович зрозумів, що у нього є дійсно шанс увійти в історію. От зараз, чим він в історії, да, найбільш гучна історія, яка з ним у нас у всіх асоціюється, це Межигір'я. Але навіть незважаючи на те, що це 149 гектарів, Євросоюз – це значно масштабніша річ. І у Януковича є колосальний шанс перехопити ініціативу в опозиції і стати дійсно людиною, яка відкриє для України дорогу в Європу і поставить фактично знак «стоп», який забороняє нам в'їзд в митний союз. Сьогодні дуже хороші заяви зробив мій тезко російський прем'єр Медведєв. Він сказав, що асоціація з Європою перекриє вступ до митного союзу. Браво, це було б здорово, якби дійсно це так і сталося. І ну, мені інколи здається, що світ перевернувся, тому що ну, уявити вас, Михайле Васильовичу, як полкового агітатора європейської інтеграції, ну, ще кілька років тому було неймовірно. Я, мабуть, як політичний консультант, який працює з опозиційною до вас силою, там, мав би вас звинуватити в тому, що ви зрадили своїх виборців, відступили від своїх принципів, але цього не буду робити, тому що вважаю, що ви в даній ситуації, не знаю з яких причин, з яких міркувань, ваша політична сила чинить правильно і відповідально перед країною. І я розумію, що значною мірою і Росія, і президент Путін своєю недолугою агресивною політикою щодо України, невизнанням очевидним нас як окремого народу, він сказав, що ми один народ, потім, здається, він на Валдаї взагалі сказав, що нам треба всім об'єднитися в одну Русь. Він не залишив вам іншого вибору, як зайняти відповідальну перед українською державою позицію. Але останнє, що я хочу сказати, от відповідаючи на це питання,
сьогодні відповідь на питання, чи буде асоціація чи ні, вона залежить тільки від президента Януковича, від його політичної відповідальності. Чи він виявить відповідальність, чи безвідповідальність. Тому що головну проблему зараз в стосунках з Європою на шляху до асоціації, його дійсно можна описати одним прізвищем. Тільки це прізвище, Михайло Васильович, називається не Тимошенко, це прізвище називається Янукович. Нехай всі, хто там був і не був, всі претензії Європейського Союзу і взагалі всі звернення адресуються саме до Януковича, тому що доля... Результат Вільнюсського саміту залежить від нього і тільки від нього. І вже, на жаль, більше дякую, не дякую, пане Олеже. Я назву ще одне прізвище, Даля Грибаускайте. В нас є і пряма мова з Ялтинського саміту. Давайте послухаємо, потім продовжимо дискусію. Значить, буде Квасневський. Конкретный вариант выпущено совсем, частично, лечиться или песни петь. Ну, я не хочу спекулировать, но вопрос с Тимошенко должен в одной или одной форме быть решен так, чтобы это было и приемлемо для европейского сообщества. Ничего не договорено, пока окончательно нет договора. То есть даже все вот эти... промежуточные договоренности о законах, о изменении в прокуратуре у вас и так далее, они в финале тоже не сработают, если не будет весь пакет до конца завершен. Ось так наши режиссеры трошки відкривають подальший перебіг нашої програми. Справді, послухаємо Олександра Квасневського. Далі Грибаускайте. Щодо Тимошенко, щодо того, що ми ще маємо ухвалити закон про прокуратуру, так, зміни і декілька європейських законів. Що нового ще сказала вона? Вона сказала, що Литва, виявляється, справді купує газ дорожче, ніж ми. І це було для мене, наприклад, деяке відкриття. Так? Ну і зрештою сказала, що в нас немає своєї Тимошенко, тому ми в Європейському Союзі. Чи вона була, пане Володимире, переконлива? Що, по-перше, Литву треба сприймати як нашого важливого партнера, зокрема і тому, що вони зараз головують в Європейському Союзі. І Литва зацікавлена в успіхі Вільнюсського саміту. Але далі Грибаускайте відображає дійсно позицію Європейського Союзу, зокрема і в темі Тимошенка. Хоча от по угоді газовій, я скажу, тут не все так просто. Там же не тільки в ціні, ціна висока. Навіть там рахувати чи 100 доларів чи ні, ціна висока. Дуже висока для України. Я вже не кажу про те, що там є ще одна дуже неприємна, навіть образлива для України річ, я думаю, це була величезна помилка в цій угоді, це те, що ми маємо купувати великий обсяг російського газу. Зараз це головна пастка для нас. Так що по угоді, я думаю, що Янукович правильно дискутував далі Грибаускайте, але тему Тимошенка треба брати до уваги. Хоча, от останнє, що хочу сказати, насправді, як би ми не ставились до цього, і до Тимошенка, і до Януковича, у нього є простір для політичного маневру. Навіть домовлятися потім з росіянами. А от що робити Брюсселю? Якщо не підписується угода, Тимошенко залишиться в в'язниці. Да, без всяких шансів. Да. Але не буде європейського шансу для України. І Європа здасть Україну Росії, фактично. Підпишуть угоди, буде шанс для Тимошенка, навіть якщо вона буде в в'язниці. І в той же час буде шанс і для України. Пане Олеже, чи справді у Брюсселю немає поля для маневру? Ну, мені складно сказати, тому що Янукович, мабуть, знаходиться в трошки вигіднішній позиції, тому що, ну, з одного боку, Росія, яка так відверто проти нього почала війну, а якби ніби проти нього, з іншого боку, вона йому підсвідомо допомагає, тому що вона ну, робить йому, збільшує, так би мовити, його політичну капіталізацію в очах Європейського Союзу. І очевидно, що зараз Януковичу легше з ними вести діалог, на мою думку, ніж це там було там, 2 місяці того, до початку активних бойових дій з боку Російської Федерації. От, і він десь так, здається, в своєму виступі, не ручаюсь за точність цитати, говорив, ну, що дуже добре, що за Україну конкурують. Тому у нього можливості для маневру більше. Але чим відрізняється уже вигідніше Брюссель?
Звичайно, це буде поразка Європейського Союзу, якщо не буде зараз укладено угоди про асоціацію, можливо, схоже там на ту поразку, яку інша країна отримала зараз з сирійського питання. Але для Брюсселя не буде таких катастрофічних наслідків, як для України. Цьому позиції Брюсселя краще. Ну, вони це легше переживуть, але для України це не підписання, воно, ця ситуація стане незворотньою. Наївно розраховувати на те, що через рік, через два чи через п'ять, коли не буде Януковича, а буде чи Тимошенко, чи Яценюк, чи хтось інший, ми зможемо повернутися до підписання. Я вважаю, що або зараз, або ніколи. Тому не дарма Квасневський сказав, що ні шагу назад, позаді Москва. Але і для Брюсселя це актуально. Про Москву треба пам'ятати і в Брюсселі. Це вікно можливості, яке дуже швидко може захлопнутися і більше ніколи не відкритися. Дякую, наші друзі. Дякую. Займайте, будь ласка, свої місця. Я викликаю до бар'єру Ірину Геращенко і Михайла Чечетова. А зараз ми подивимося ще одне відео. Це справді Олександр Квасневський, який сказав, що головним гаслом для офіційного Києва та української влади і опозиції має стати ні кроку назад, позаду Москва, лише вперед. Давайте послухаємо колишнього президента Польщі. Україна ніколи не була так близька до того, щоб опинитися всередині європейської спільноти. Ми не кажемо зараз про рік, два, десять, ми кажемо про дні, про тижні. Залишилося не більше, ніж два місяці до Вільнюського саміту, і у вас є можливість нарешті бути разом з нами. Для мене вражаючий факт, що серед нас Юрій Луценко. Ми приїздили до нього у в'язницю, і я вам скажу, що між в'язницею і Львівським палацом величезна різниця. Це як небо і земля. Я коли бачу, як він тут розмовляє з президентом Януковичем, це неймовірний прогрес. Це приклад демократії в Україні. Я настільки часто їжджу в Україну, що моя дружина навіть жартує. Мабуть, в мене є тут родина. Але це так здається. У моїй сім'ї за останній рік стало на двох більше. Це президент Янукович і Юлія Тимошенко. Ну, от бачите, геніальний політик, мені здається, польський. Так об'єднав усіх. І Тимошенко, і Януковича, і Луценка. І, пані Ірино, чи справді так було змістовно, так, з Олександром Квасневським? І як ви оцінюєте те диво, так, справді, півроку тому Луценко був ще в в'язниці, зараз він на Ялтинській конференції в Лівадійському палаці розмовляє з Януковичем, і разом ми йдемо всі до підписання інтеграції європейської? Ви знаєте, головне ж, що пан Квасневський показав всім не лише такий урок ораторського мистецтва, блискучий, до якого, звичайно, всім українським політикам, чи вони представляють владу, чи опозицію, чи потрібно дуже-дуже довго років іти. Він показав взагалі блискучий урок майстерності політичної, і він трошки відкривав там міжпоринки серйозних речей, як він вів переговори з Москвою. І він розповів там, наприклад, ще такий епізод, коли жорсткі дискусії в нього відбувалися з Єльциним, і Єльцин так само наполягав, що Польща не має права йти до НАТО, не має права йти до Європейського Союзу. І Квасневський каже: пане Єльцин, а які у вас взаємини з Францією? Фантастичні. А які у вас Франції з Німеччиною взаємини? Геніальні. А які там у вас з Італії? Та найкращі. А з Польщі? З Польщі погані. Ну, тому що ми не в НАТО і не в Європейському Союзі, сказав Квасневський. То ми туди зайдемо, і все буде добре. І от насправді оце вміння відстоювати свої національні інтереси, знаєте, воно зробило прекрасну службу Квасневському і Польщі, що за часів його президентства, да, Польща досягла цього успіху, що доєдналася і до НАТО, і до Європейського Союзу. Пан Янукович за перший рік своєї кар'єри президентської зробив катастрофічну кількість помилок. Він навіщось віддав ні за що Крим Росії, він навіщось відмовився від євроатлантичної інтеграції. Ну, не Крим, а Севастополь, мав на увазі, так? Здавши так само, здавши, я не знаю, знаєте, ну, ми поговоримо, якби сьогодні в Криму взагалі була проєвропейська, проукраїнська політика, це був би і більш успішний туристичний регіон. Ми тільки приїхали з того міста, ми можемо багато про це говорити, це так само важливо. Він навіщось собі створив проблему Тимошенко. Очевидно, що угода газова не була ідеальною. Юлія Володимирівна понесла політичну відповідальність. Вона програла вибори, але вона мала право бути на свободі як лідер великої опозиційної партії, нарощувати
питання там своїх прихильників, іти на парламентські вибори, іти на президентські вибори. І тепер Янукович гордо бореться з тими проблемами, які він створив. І от мені здається, що дуже важливо, щоб він дійсно зумів не тільки, знаєте, от, демонструвати цю свою силу і показувати, що він там не сприймає шантажу, не сприймає тиску з боку Європейського Союзу, і він не буде тут іти на якомусь поводу, виконуючи наші зобов'язання. А що все-таки чесно, в політика це дуже велика чеснота, визнавати свої помилки. От визнав їх і справив, тому що дійсно питання Тимошенко залежить виключно від однієї людини. Ну і останнє, що дуже хочеться сказати, ви знаєте, взагалі сам от рівень цієї дискусії, який тривав у Ялті, він свідчить про те, скільки багато часу ми в Україні витрачуємо не на те. Ми ж 3 роки дискутуємо тільки навколо питання персон. В той час, як світ, він вирішує абсолютно інше питання. Освіти, як ті речі, яка й має потім нас вести в якийсь цивілізаційний світ. Взаємин на іншому рівні. Не ти дурак, я сам дурак. І не хочеться в це повертатися. А на тому рівні, як потрібно шукати взаємини між владою і опозицією. От дуже би хотілося, щоб ми не тільки пишалися. Ой, як гарно ми провели ці 2 дні в Ялті. Як гарно там було побудовано цей діалог. До речі, 2 роки поспіль не було питань до Януковича. Вони виникли цього року тільки як тиск, так само і пропозиція пані президента Литви, яка наполягла, давайте ми поспілкуємося разом з опозицією. І ми хочемо сказати, як представники опозиційних партій, що це був найкращий момент цієї конференції. Дійсно, до президента задавались не компліментарні питання, але він вміє тримати удар і відповідати на них, не кидаючись на людей. І тому є питання до партії регіонів, чому ви тримаєте його в цій резервації? Чому ви його ховаєте від людей? Чому ви ховаєте його від журналістів? Чому ви ховаєте його від опозиції? Та можливо, аби ми більше спілкувалися, в нас би було більше прогресу не тільки в взаємина. А й в Україні. Ось такі в мене головні враження. Пане Михайле, чому ви ховаєте Віктора Януковича в резервації? Знаєте, я хочу глубже відповісти. Ну, був брошен упрек, що Віктор Федорович наділав ошибок, потім ісправляє. Провальні ошибки були зроблені в 5-летие помаранчевої власті. Да. Були провальні ошибки. Народ дав оцінку. В 10-му році. От тут вердикт народу не треба обсуждати. Народ дав оцінку провальному курсу. Пане Михайле, давайте про сьогодення. Прежде всего, не політичному. Теперь сьогодення, а МОСІК вже должен бути. Ну, була здана оцінка. Тепер смотрите, що вийшло. Прежде всего, була провальна внешньополітична доктрина. Суть, яка сводилась к тому, що весь мир, ми як в чорно-білом кіно, ділили раніше на своїх ворогів. Росія – враг, Запад – друг. Отсюда в нас проросла проблема геноцида. Як ответна реакція Росії? Кабальный договор по газу. Первое, что мы сделали, мы похоронили эту губительную для Украины помаранчевую внешнеполитическую доктрину. Сегодня мы рассматриваем все страны как партнеров потенциальных, как те страны, с которыми нужно выстраивать нормальные отношения, торгово-экономические, политические, равные с учетом наших национальных интересов. На сегодняшний день наш интерес не в том состоит. Вот нас подталкивают экстремисты с одной и с другой стороны. И я поражаюсь силе. Он как скала стоял, Виктор Федорович, в Ялте. Когда одни дергают, с одной стороны говорят, развернись спиной к России. А другие говорят, нет, развернись спиной к Европе. Губительно, если не сказать смертельно для Украины. И первое, и второе. На сегодняшний день... В условиях глобального экономического кризиса маломальский экономист понимает, что страна может успешно выходить из этой полосы, не теряя рынки, а расширяя рынки. Поэтому в данной ситуации чисто прагматично нами движет один интерес – расширить рынки в Европе. Да. Но высшая математика политики, не арифметика, высшая математика, не потерять рынки на Востоке. Это непросто. Расширить там, не потеряв там. Не очень просто. И в данной ситуации мы говорим откровенно. Мы сегодня не делимся суверенитетом. И мы не имеем права отдать суверенитет Украины без народа Европейскому Союзу. А почему мы не делимся? Мы не входим. Договор об ассоциации – это договор о намерениях. Да, мы признаем европейские ценности. Мы хотим приблизить тот момент, когда наш уровень жизни, наше качество и комфортность жизни достигнет европейских. Вот. Это да. Но мы сегодня не открываем дверь и не входим взамен отдавая часть суверенитета. Придет время,
Народ будет решать на это через 10-15 лет, народ будет решать на референдуме. Но, скорее всего, вот ключевая фраза прозвучала, и выступление одного из европейских политиков, я не помню, кто выступал, и Путин это сказал, и Янукович это сказал, но смысл сводится к следующему. Мы идем по пути глобализации. Мир идет по пути глобализации, реверса не будет. Мы не вернемся к племенам и каменному веку. По пути глобализации. И в этом контексте можно видеть, что через 10-15 лет, и скорее всего так и будет, будет образовано одно огромнейшее мегаэкономическое свободное пространство от Тихого океана до Атлантики. Куда потенциально может войти и Европейский Союз, и Таможенный Союз, и Украина. И Украина в этом вот и будет состоять. Историческая миссия Украины соединить воедино. Восток и Запад образуется колоссальное мегаэкономическое пространство, свободное для свободного перемещения рабочей силы, капитала, финансовых ресурсов, товаров, услуг. В этом выигрыш для всех. Это перспектива. Я еще очень интересно, что мысль эта была, прозвучала из уст Путина, из уст Януковича, из уст европейской политики. Единственное, что было сказано, в чем возникла дискуссия. Мы как бы в разноскоростных измерениях находимся. Европа, бог знает где, там свои стандарты. Таможенный союз там уже выработал свое. Нам хоть туда входить, это надо перерабатывать несколько лет для того, чтобы адаптировать. Мы выбрали Европу, европейский курс на евроинтеграцию. В то же время есть общая база, это правила Всемирной торговой организации. Это как бы то, что приемлемо для России, и то, что приемлемо, и то, что приемлемо для этого самого. Так вот, в чем смысл? И вот я не был там, господин Фисенко был на Валдае, но там было сказано, что говорит, хорошо было, если бы мы с Украиной синхронизировали свои действия в части интеграции в Европейский Союз. Это прозвучало за случайно. Первым начальством надо вступить таможенное, а потом синхронизировать. Ну, синхронизировать свои действия. Это уже все. Да. Не, я вообще просто было сказано, да. То есть о чем говорить? Что даже в России, вчера показывали где-то по какому-то каналу, вопрос сделали, людей спрашивали, ну а вы хотели жить как в Европе? Да. Качество европейской жизни признают і в Росії, і в Україні, і на Западі, Михайло, і на Востокі. Так от, а що кажуть на російському телебаченні? Зараз ми подивимося. Подивимося уривок з програми Дмитра Кісельова на телеканалі «Росія». Програма називається «Вісті неділі». Нагадаю, що сам Дмитро Кісельов ще 10 років тому був керівником інформаційної служби телеканалу ICTV, який належить бізнесмену Віктору Пінчуку, який є автором і ідейним натхненником Ялтинської європейської стратегії форуму, який був вчора. Давайте подивимося, що Дмитро Кісельов думає про вступ України, не вступ, а асоціацію, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Будь ласка, Дмитро Кісельов на екран. Украина напоминает лайнер, который сорвался в штопор. Экипаж, вместо того, чтобы взять штурвал на себя и жать на газ, один за одним глушит моторы, заводы и целые отрасли украинской экономики. Пассажиров при этом успокаивают, что Европа уже близко. Осталось чуть-чуть. В реальности впереди экономический крах целой страны. Украина летит к нему по расчетной траектории. Пассажирам будет больно. Выживут не все. Говорю это с уверенностью, потому что помню кошмар дефолта у нас в 98-м. Россия оплатила его резким скачком смертности, растянувшимся на годы. Нечто похожее сейчас впереди у соседей. Ну ось так, ми ще покажемо ще пару шматочків цієї програми. Там був Сергій Глазів спеціальним гостем. Пані Ірино, це пропаганда чи справді так Дмитро Кісельов вважає? Я думаю, що він насправді такий, знаєте, віруюча людина, і його ікона – це Путін. І все, що означає, він є прихильником секти великоруських шовіністів. І насправді, я думаю, що дуже важливо, щоб в нас, в нашому парламенті, поменше було прихильників цієї секти. На жаль, серед правлячих партій їх теж було чимало. Я думаю, що сьогодні дуже багатьом тим, хто 5 років слухав і могу візові, знаєте, в них ломка відбувається. Так ці ж люди нам розповідали 5 років, що ми не станемо на коліні перед Європейським Союзом. Зараз щось таке інакше вони говорять. І опозиція тут насправді готова допомогти партії владі в тому, щоб дійсно не просто пропагандувати європейські цінності і говорити, що для нас це не тільки економічний простір, не тільки вибір економіки, колбаси, шоколада, а цивілізаційний вибір. Але дуже важливо, щоб вже сьогодні ми не витрачали наш час, як це ми робимо
робили 3 роки, знаєте, на оці сварки і на розмову, що буде там у Вільнюсі, підпишуть чи не підпишуть. Підпишуть за однієї умови. Це вже було сказано, виконання всіх критеріїв Фюле. І не потрібно тут жартувати з цим, їх потрібно виконати, але вже сьогодні дійсно для того, щоб не дати оцим прихильникам там секти великоруських шовіністів жодного шансу потішатися потім над неуспіхами України, нам потрібно готуватися до того, що після підписання угоди кожна економічна крихітна проблема України, а вони будуть, і це об'єктивно, воно може бути не пов'язане з угодою, буде сприйматися як, знаєте, поразка України і радість у цим людям, які зловтішаються нашим неприємностям. І тому сьогодні нам потрібно навпаки об'єднатися навколо того, як рекламувати українські товари, як завойовувати для них нові ринки. Над цим має працювати сьогодні прем'єр і весь уряд, і вони мали бути там у Ялті і рекламувати українську промисловість перед тими інвесторами, що там працювали. Ну, частина уряду, знаєте, була в Ялті, так. Ви знаєте, да, але вони були людьми з іншого світу, тому що коли прем'єру Азарова задають питання про корупцію, ті нещасні рідкісні інвестори, які ще залишилися в Україні, а він розповідає якісь анекдот, байку 40-річної давнини, як він їхав на Кавказ якимось Куба чи Кабо, не пам'ятаю хто, це виглядає непристойно. Насправді, дійсно, величезна проблема в Україні – корупція. Насправді, це непристойно те, що якийсь 20-річний хлопчик-вундеркінд сьогодні завозить безлімітно сюди бензин, не сплачуючи жодної гривні податку в бюджет, і ми про це знаємо. В той час, як ми не можемо сплатити соціальні виплати в цьому місяці лікарям і вчителям. І опозиція тут, вибачте, готова бути поряд з владою, щоб ми вирішили ці проблеми. Не тому, що в нас тимчасово перемір'я, а тому, що ми отакими, от як Кісільов, не хочемо дати жодного шансу зловтішатися над Україною і над нашим європейським вибором. Але це сьогодні залежить від партії влади. Чи зможете ви подолати внутрішнього монстра? Тому що не головні монстри затискають Україну, Росія і Україна. Оцей головний монстр, який пожирає сьогодні Україну, це є сама українська влада дуже часто. Якщо ми це зрозуміємо, мені здається, в нас буде більше шансу і знайти спільне бачення вирішення тих важливих проблем. І мені здається, президент це відчув, що обличчя опозиції він бачить не тільки тих людей, які критикують його за якісь речі, а дуже часто тих людей, які, на відміну від його рідної так званої партії, голосують по тим питанням, яким є важливими для євроінтеграції. Бо ж подивіться, одне слово, останнє голосування – це нонсенс, коли президент подає, наприклад, Гаагську конвенцію про усиновлення дітей, і опозиція, дві фракції – «Удар» і «Батьківщина» голосують за те, щоб ми могли спостерігати за долею усиновлених за кордоном дітей. Партія влади на це не дає голоси. І так само ми можемо привести десятки таких прикладів. Я хочу ще, пане Михайло, я хочу... Я не в равних условиях тут. Я один, мені говорити не дають. Да. Будь ласка. Дайте мені отреагувати. Перше. Ну, був брошен упрек в честі того, що там партію регіону хтось ставить на колені. На колені поставили все время помаранчевих, вони пытались поставити страну перед Западом, перед иностранцами. Народ не дал. Украинский народ гордый. Тех, кто ставил народ на колени, он просто смел. Мы не позволим, чтобы не нас ставили на колени, ни страну. Мы не позволим, чтобы с нами разговаривали снизу вверх, сверху вниз. И когда говорят с нами сверху вниз, то говорят, так как, это же Россия может сказать, с кулаком стукнуть, в Сирии войны не будет. И все. И войны нет. Пока еще. И спасли репутацию Бараку Обаме. А мы же маленькая страна, а я всегда говорю, когда с нами пытаются говорить сверху вниз, это говорят не потому, что кто-то хочет, а потому, что мы позволяем. Если мы не позволим, с нами кто-то говорить не будет. Сегодня мы это не позволяем делать. Мы будем строить нормальные, равные отношения и с Западом, и с Востоком, с учетом наших национальных интересов. Это первый основополагающий тезис. Теперь в отношении того, что сказал Киселев. Вы знаете, он очень, я ее хорошо знаю, он очень талантливый журналист. Но это еще раз подчеркивает, что для даже такого уровня журналистов деньги не пахнут. Здесь платили, он говорил одно. Там платят, он говорит другое. Это жалко, это плохо. Это, ну, показывает, что и в журналистике очень много гнили. А у нас что делается? Я только прочитаю и могу сказать, кто заплатил за эту статью. Не надо мне даже автора. Я чётко скажу, кто стоит. Ну, але це перший державний сразу, канал. Це державний какая канал, який сплачується з бюджету платників податків. Це не приватний канал TVI чи ICTV. Ну, так, какая разница? Солдат імперії. Це його щира позиція. То же самое, будучи в Україні, він говорив другое. То же самое, він активний і так далі. Щодо гнилі журналістів, це гниль не журналістів, це гниль власників медіа. Так. Да, поэтому и в завершении я хотел сказать, что мы открыты для того, чтобы вместе консолидированно, вместе с оппозицией решить те проблемы, которые еще есть. Но вот смотрите, вчера буквально
Как говорил в свое время Виктор Ющенко, говорит, Янукович нарисовал дорожную карту. Я использую терминологию Ющенко. Ирина Геращенко наш была вместе с ними. Не знаю, почему они разошлись потом в симпатии. Он четко нарисовал. Говорит, я за. Я не хотел, чтобы там был Юрий Витальевич. И слава богу, что, так сказать, суд так решил. И я за то, чтобы Юлия Владимировна там, чтобы она ушла. Но суть дорожной карты два пункта. Закрыть вопросы по судам. Ну и само ее желание. Это вчера была дорожная карта в Ялте озвучена. Сегодня ей предлагают ехать в суд, и начинается игра. То она не хочет, то хочет. Давай едь в Европу лечиться. Дочка выходит, говорит, а Юлия Владимировна не просится лечиться в Европу. Так кто же ее силой будет выталкивать с Украины, чтобы потом лишний раз, так сказать, политически обыграли это, выпачкали Украину, что прям оппозицию выталкивают, не дает жизни жить в Украине. Поэтому она сама должна определиться, что она хочет. Раз, а во-вторых, правильно, дорожная карта нарисована президентом. Потому что президент, кто-то видит президента у нас как царя. Вот захотел, так сделал. Ну как же можно идти в Европу? И как можно требовать от Януковича, чтобы он принимал рішення не в рамках закону? Дякую, пане Михайло. Я скажу, головне, щоб він сам не бачив в собі царя. Дякую, друзі. Будь ласка, наші останні гості, останні, але не гірші, як кажуть англійці. Це Павло Петренко, Володимир Цибулько. Але перед тим, як ми почнемо, подивимося ще одне відео, бо це були лише квіточки, зараз будуть ще й ягідки. Отказ от российских рынков для Украины, ну, как бы это помягче сказать, эвтаназия. Впрочем, и эвтаназия не совсем точная. Эвтаназия – это сознательный и добровольный уход из жизни. Украинцев же продолжают обманывать. Мол, от соглашения с ЕС вам будет лучше, и с Россией зона свободной торговли сохранится. Но это предательское лукавство, я бы сказал, неомазепизм. Так же, как Мазепа, который пришел к власти на союзе с Петром, так и нынешнее украинское руководство, широко использовав российскую поддержку, стремится сдать Украину Западу. В Москве это прекрасно понимают и видят. Без иллюзий. Россия неоднократно, в том числе на самом высоком уровне, предостерегала, что в случае открытия Украины для товаров из ЕС мы, страны уже действующего таможенного союза, будем вынуждены защитить себя. Ну ось так. Дмитро Кисельов, новий термін – неомазепизм. Що він означає, пане Павло? Ви знаєте, я вдячний от таким журналістам російським, тому що не придумаєш кращої агітації нам, українцям, щоб ми дійсно стали свідомими в хорошому розумінні націоналістами, ніж така агітація, яка відбувається зараз з боку Російської Федерації, їхніх журналістів, їхніх каналів. Тому що фактично вони за ті кошти, які виділяються, вони роблять нашу націю більш монолітною. Українських громадян. І незалежно від того, чи ці громадяни говорять російською мовою на Сході, чи вони говорять українською мовою на Заході. Тому що дійсно наш українець, він не дозволить, щоб до нього прийшли додому, там потопталися, вказали, що йому треба робити, і зробили ще вигляд, що вони йому роблять якусь послугу. Цього нікого не буде. Ми дуже в цьому плані толерантні з одного боку, але робимо свої висновки. І тому та позиція, дійсно, яку зайняла Росія, це найкраща євроінтеграційна, скажімо так, агітація, яка відбувається зараз перед самітом. Це перше. Друге, ну, дійсно, я б сказав, що дуже багато є євроскептиків за кордоном, які нам заважають підписати угоду. Але ми повинні ще не забувати про деталі, тому що диявол криється в деталях. І крім тих питань, які є дійсно політичними, є дуже багато питань ще законодавчих. І мені дуже прикро, що як чиновництво, представники уряду різних рівнів, так і представники адміністрації президента, не завжди їхні заяви відповідають реальним намірам. І це стосується тих законопроєктів, які вносяться. Я пам'ятаю, яким чином приймався антикорупційний пакет, який був шалений спротив з боку середньої ланки Кабінету міністрів, які намагалися через ці закони протягнути цілу низку норм, які б взагалі нівелювали цей процес. Так і зараз другий етап, коли ми йдемо, мова йде про реформування прокуратури і судової системи, надзвичайно болючих питань для цілої низки представників влади. І тут можна говорити, що відбувається не євроінтеграція, а євросимуляція. І наша задача, як представників опозиції, не тільки робити декларації, але і не давати владі
під приводом дуже гарного гасла і правильної ідеї підписання угоди протягувати через парламент такого роду речі. Пане Володимире, ваша думка щодо євроінтеграції, євростимуляції, неомазепизму? Ну, по-перше, я знаю стиль Дмитра Кисельова і його особисто багато років. Ну, я теж працював свого часу під керівництвом Дмитра Костянтиновича, я теж його добре знаю. В мові професіоналів це називається когнітивний дисонанс, тому що людина, яка хоче, ну, скажімо так, вляпати Україну в щось, вдягає помаранчеву кроватку. Тобто це не просто роздвоєння особистості. Він хоче підкреслити, що помаранчеве – це погане, і це перспектива розвалу там. Та насправді ні. Але за рівнем істерики, згадайте, коли Україна вступала в СОТ. За рівнем істерики російські медіа зашкалювали, російські спікери зашкалювали. В нинішній ситуації немає такої... Ну, одностайності в позиції щодо України, тому що частина російського істеблішменту просто заткнулася, м'яко кажучи, розуміючи, що сюжет буде, перший етап сюжету розглядатиметься точно як із СОТ. От ми рвемо в клочча Україну, потім через рік ми самі вступаємо в СОТ. Коли, другий приклад, коли Україну рвали по ПДЧ і по стосунках з НАТО. Коли Росія призначила послом в Брюссель, в штаб-квартиру НАТО, Рогозіна, його рік перебування активізував відносини Росії на порядок більше, ніж те, що мала Україна. З одного боку, вони критикують НАТО, але всі російські структури співпрацювали з НАТО на порядок більше, ніж Україна. Тобто ми, слава Богу, в нинішній ситуації маємо відносно консолідоване суспільство. Тобто ця євроінтеграційна ідея, вона стала фактично національною ідеєю. І те, що Олег говорив, хай Янукович перехопить в нас ініціативу, знаєте, приходиться констатувати, що він перехопив ініціативу. Але що до честі опозиції, повільно-повільно починають з'являтися проекти. Наприклад, створений опозицією закон про судоустрій – це ж абсолютно альтернативний чудовий закон. Друзі, я ще скажу… Пане Павле, ми ще одне відео дивимося, просто апофеоз російської пропаганди. Як тут не обійшлося без порівняння Євросоюзу з нацистськими загарбниками? Ще один шматок. При украинского сельского хозяйства после подписания соглашения с ЕС это то, что украинскую землю засеют рапсом полностью для биодизеля, для биотоплива, а украинский чернозем в вагонах поедет, поскольку для рапса он не нужен, в вагонах поедет на запад, так как это было во времена Второй мировой войны, немцы вывозили украинские черноземы. Если российский рынок, возможно это? Если российский рынок продовольственный будет закрыт, а это 70% практически украинского экспорта продовольствия идет к нам, то тогда Європа буде определяти, що вона з України буде брати. Ну, наверное, чорнозем. Отже, Євросоюз вивез від нас весь чорнозем, правда? Просто дивно слухати таку маячню від, ну, від журналіста, куди ще не йшло, а від радника Путіна. Я сподіваюся, що ж він мовив? Академіка Академії наук. Це взагалі. Тобто, просто... треба називати речі своїми іменами. Ну, до чого тут дипломатія? Друзі, в нас одна хвилина, будь ласка, коротко. Коротко. Те, що говорить Глазів, це просто, ну, розумієте, проблема в тому, що оперувати цифрами так, як вони оперують, не можна. В 91-му році справді 70% нашого експорту йшло в Росію, в пост-РСР. Зараз, протягом цього року, експорт у Росію зменшується до 21%. За рік падіння майже на 9%. Дякую, пане Павло. Що нас не вбиває, але робить нас сильнішими. І вся ця жорстка позиція агресивна Росії зробить Україну сильнішою, і ми будемо повноцінним членом європейської сім'ї. Друзі, дякую. Вибачте, що без фінального слова. В нас мало часу. З задоволенням побачимо знову в нашій студії. Ми цю тему будемо продовжувати. Сьогодні рівно 66 днів до Вільнюського саміту, де Україна має підписати угоду про асоціацію з ЄС. Зустрінемося завтра. Сьогодні про головне, рівно о 20:00, а далі будуть новини на ТВ, буде ще цікавіше. Залишайтеся разом з нами. До побачення. Дякую всім.